Друзі, ми вдячні за ваш перегляд. Підтримайте наш канал, вподобавши це відео. Поставте лайк і підпишіться на Західнет у YouTube. Щодня ми допомагаємо правді долати російську пропаганду на інформаційному фронті. І саме тому нас має бути більше. До 100 тисяч залишилося зовсім небагато. Підпишіться, переможемо разом! Я хочу згадати про виступ нашого президента Володимира Зеленського на міжнародній правозахисній організації. Він сьогодні там зазначив, що з усіх ракет, які були випущені Росією від 24 лютого, 62% були направлені саме проти цивільних об'єктів. І це безпрецедентні з часів Другої світової війни злочини Росії в Україні. Про них, власне, говорив сьогодні президент. А проте розповідав, як російська армія руйнує українські міста і порівняв такий терор з нацистськими бомбардуваннями Лондона. Окрім того, каже, що окупанти вдаються до терору мирного населення. Звісно, згадав про фільтраційні табори, про ці виявлені сучасні катівні, про масові поховання людей, про примусову депортацію українців, як мінімум, щонайменше 2 мільйони людей вивезено, за попередніми даними, в Росію примусово. Незаконне усиновлення в російських родинах українських наших діточок, які теж так само були насильницько вивезені з України. Злочинна мобілізація громадян України на окупованих територіях, в окупаційну армію. Про всі ці злочини росіян має знати світ. Має знати, щоб не просто належним чином реагувати, а й для того, щоб не допустити повторення у майбутньому. Ну і, власне, представник Державного департаменту США Майкл Кіре наголосив, що росіяни в Україні використовують таку ж тактику, як терористи ІДІЛу в Сирії та Іраку. Я процитую. Від українських посадовців, які працюють на місці, ми знаємо, що російські солдати цілеспрямовано мінують цивільні будинки, зокрема дитячі іграшки і навіть тіла вбитих. Жахливе використання вибухових пристроїв російськими військовими нагадують тактику бойовиків ІДІЛ в Іраку та Сирії, де терористи намагалися вбити стільки цивільних, скільки можливо, щоб люди боялися повертатися до своїх домівок. Кінець цитати. У Держдепі також заявили, що на наявність мін потрібно перевірити понад 160 тисяч квадратних кілометрів території України. За його словами, розмінування в Україні наразі є найбільшим викликом для саперів із часів Другої світової війни. Власне, наразі команд для розмінування в Україні недостатньо, тому Сполучені Штати планують посилити якраз допомогу з підготовкою саперів і надати додаткове обладнання. Ну, я нагадаю, що Держдепартамент США виділив більше ніж 91 мільйон доларів на допомогу Україні із розмінуванням. Кошти спрямовують не тільки на навчання наших саперів, також на надання обладнання із метою проведення операції розмінування і забезпечення роботи команд розмінування. А, власне, про це йдеться в повідомленні Гельсінської комісії. Ну, і сьогодні була заява від нашої працівниці Міністерства внутрішніх справ, заступниця міністра внутрішніх справ Марія Копян, розповіла, що наразі забруднено 174 тисячі квадратних кілометрів території України. Йдеться про забруднення саме вибухонебезпечними пристроями. Уявіть собі, це майже третина, це 30% території України. Очистити від них, щоб очистити від них землю, ну, знадобиться не менше 10 років. Ось так. А вона додала, що 30% наших територій і сьогодні територія забрудненої частини України – це 4 Швейцарії. І це дуже демонстративно і яскраво говорить про реальну ситуацію, з якою ми працюємо. Каже, що ставимо амбітну мету, що всі ці території зможемо очистити протягом 10 років. Тобто 10 років – це такий, якщо говорить пані про амбітну мету, ми розуміємо, що це такий найоптимістичніший сценарій. А каже, що це здається багато, але для таких видів робот це мало. А головне, над чим ми працюємо, додає, це посилюємо нашу спроможність рухатися у таких темпах.